Яма на ямі, саме так можна оцінити стан цієї вулиці. Вона є однією з найпроблемніших у Мукачеві. Щодня тут проїздять сотні вантажних автомобілей. Про легкість пересування судіть самі. Об'їзні вулиці Мукачева – дороги обласного та державного значення. Рухатися ними неможливо, кажуть водії. До прикладу, Берегівська бічна. Стан цієї вулиці шокує. Вона чекає на капітальний ремонт вже не перший день. Незалежно від пори року, проїхати тут без проблем просто неможливо. До слова, ця дорога веде до промислової зони Мукачева. Тож людям щодня треба долати тернистий шлях до свого місця роботи. Ті, кому доводилось бути тут, станом покриття, а точніше частковою відсутністю, обурені. Спробував з Мукачева по об'їзній. Проїхати до дороги на Берегово. Нерви, побите дно, розворот. Водіям каміонів не заздрю, деякі з них просто розвертаються. Тепер це не дорога взагалі і навіть не напрямок. Тому зовсім не дивуюся нічому. Тільки що їхав по цій дорозі. Це жах. Я ще такої дороги не бачив. Немає слів, які б могли висловити моє обурення. І саме зараз ми стали свідками того, що через поганий стан доріг тут утворився затор. Рух транспорту на цьому відрізку був зупинений орієнтовно на годину. А все через вантажний автомобіль, який застряг у чималій ямі. Щоб витягти з неї автівку, на допомогу приїхали рятувальники. Переважна більшість автівок, які тут проїздять, вантажівки. Водії не впевнені, що їдучи такими дорогами, вантаж уціліє. Вони обурені, проте на камеру говорити відмовляються. Ця дорога підпорядковується службі автомобільних доріг Закарпаття. Там розуміють, що в державі грошей не вистачає, але всі виділені кошти використовують раціонально. Хочу ще сказати нашим телеглядачам, що на цей рік в нас буде базовий рік для дорожньої галузі, і в нас буде в десятки разів більше фінансування, чим було за минулі роки. Тому ми працюємо над тим, щоб залучати сюди професіональні підрядні організації, які мають досвід і міжнародний, в тому числі. Варто сподіватися, що фінансування буде достатнім, щоб дороги Закарпаття були приведені до ладу.